Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. В одному з будинків Миколаєва жінка 3 місяці живе без газопостачання. Працівники Миколаївгазу відключили послугу у квітні та нарахували абонентці борг. Що робити жінці та у чому причина санкцій, з'ясовували наші журналісти. Любов Онісімчук – власниця будинку. Їй 72 роки. 11 квітня до неї приїхали працівники Миколаївгазу та перекрили газопостачання. Жінка згадує, ще взимку запідозрила щось недобре. Тої зими болдарева, чи як її, прийшла, я лежала хвора при температурі. Вона прийшла, перевірка по газу. Написала якусь бумагу там, каже, підете на Нікольську, поїдете. І з цими бумажками, і вам оці конвектори і ті, як вони поставили, мені акт на руки дали, не сказали, що піде баба зареєструє його. Откуда я знала? Я думаю, вони зробили, вони там і реєструють його. А воно оказалось, що скільки років воно не реєстроване було. Ну все то йшло через счетчик, я за все платила. Працівниця Миколаївгазу, яка перевіряла прилади, пішла. А через 2 місяці Любові Онісімчук прийшло повідомлення від регіональної газової компанії. Там йшлося про борг. Жінка здивувалася, адже сумлінно платила і навіть мала переплату – 1340 гривень. Вона написала якийсь акт там, що я самовольно підключила 2 конвектора і колонку. І вони нарахували мені за ті роки 10 тисяч з чим-то. 10 тисяч доларів. Любов Онісімчук перенесла мікроінсульт, тому не могла поїхати до районного відділу Миколаївгазу. Пенсіонерці допомогла сусідка. Їздила ця сусідка, поки сказали, що в мене счетчик треба міняти. Счетчик не пропускає мій счетчик, це їй так сказали, це з її слів. Не пропускає того газу, як 2 конвектора і колонка ще потребують. Жінці дзвонили та вимагали сплатити борг. Недавно, я кажу, в мене переплата, якийсь мужик дзвонив, він представився, але я забулася. Ви думаєте, довго носить, бо газ не підключимо. Я кажу, будемо на суд подавати. Кажу, подавайте на суд, а що я зроблю? Я платила, що це 10 тисяч, а потім зразу 10 тисяч, а потім вже стало 6400. У Миколаївгазі вважають, що все зробили згідно закону. В цей же день, 9 числа, був виписаний акт про порушення і вручений даному громадянину. Після цього, згідно регламенту, була проведена комісія, в котрому було проведено донарахування даному громадянину за те, що він користується несанкціоновано встановленими приладами. Що це означає? Це означає наступне, що вузол нарахування, який стоїть у абонента, не може коректно обрахувати дані прилади, тому й проводиться донарахування по даним приладам. Тобто, скільки цей прилад може спожити газу, стільки й людині, власне кажучи, донараховується для виплат. Якщо пенсіонерка погодиться сплачувати штрафні санкції, то їй не треба буде платити всю суму одразу, кажуть у Миколаївгазі. Якщо домовились про реструктуризацію боргу, то газ вмикається одразу, борг розбивається рівними частинами. Проте Любов Онісімчук не розуміє, за що повинна платити такі гроші. Якщо на неї подадуть до суду, пенсіонерка має намір подати зустрічний позов. Володимир Степанов, Катерина Лисюк, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Житомирщині завершились змагання на кращу снайперську пару серед частин десантно-штурмових військ Збройних сил України. Переможцями стали бійці Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Змагання тривали 3 дні. За цей час учасники відпрацьовували стрілецькі вправи та практичні дії за умов відповідної тактичної ситуації. Так, наприклад, на одному з етапів снайперам необхідно було подолати багатокілометрову відстань, відпрацювати завдання з орієнтування на місцевості –
маскування, вийти на позицію, пройти мінне поле, зробити постріли та відступити. Миколаївські десантники після перемоги будуть представляти свою частину вже на змаганнях на кращу пару снайперських снайперів серед усіх Збройних сил України. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. З вами ми зустрінемось вже по обіді о 13:30. Гарного вам дня!